щоб вони були в каламбурі, щоб вони мали свої родини. Дітей, будь ласка, приховувався, тому участниками я вибирала роботи, які воєнні заходи. Вже всього в Києві брала участь 176 робіт, які були розташовані в музеї Івана Гончара. Якраз проведення конкурсу співпало із святом Переображення Господнього. В другій половині дня, вже після літургії і богослужінь по храмах, зібралося мистецьке журі в кількості 24 особи. І в мистецьке журі увійшли громадські діячі, представники служіння з духовенства, які здійснили служіння саме в пенітенціарних установах. Також увійшли люди, які соціально значущі, знати, правозахисники, мистецтвознавці, навіть діти і колишні в'язні. Можна цей список всіх членів журі побачити через веб-ресурс. Ми відібрали 15 робіт в трьох категоріях. Винагородили по 5 осіб серед чоловіків, серед жінок і серед незагалом. І ще окремо від цієї категорії призерів і переможців ми обрали 20 робіт, які стали учасниками міжнародної події у Фрайзінгу в Німеччині. А з наступною можливістю участі в міжнародному конкурсі у Берліні у 2014 році. Таким чином, загальне число людей, які були винагороджені в якийсь спосіб, було 36. Бо ще одного автора роботи викупив Кембриджський університет для своєї галереї. 20 робіт до Німеччини на міжнародний конкурс, 15 робіт всередині України, вони далі продовжують, вони подорожують на стан України. І одна робота в Кембриджі. Прошу, можливо, я хочу сказати, чи був розподіл на чергові, чи був? Ні, ми взагалі зробили творчість, яка була представлена, дуже жанрово відрізнялася. Ми не ставили граму, чи це має бути живопис, чи різьба по дереву, чи вишивка. Отже, це також саме це було складністю обрати ті кращі роботи. І в списному розумінні деякі роботи заслуговували, можливо, на велику дуже оцінку. З тої чи іншої причини не впали в око до мистецького журі. І, можливо, якоюсь компенсацією послужила можливість участі саме в міжнародній події. Тих найкращих робіт, які були. Можливо, ви знаєте якісь історії життя тих, як це не малювали? Можливо, там є якісь професійні? Більшості засуджених є небагато професійних положень. І справа не вчора, що це не різні. Тому що навіть коли ми оформлювали дозвіл мистецької експертної комісії для вивозу за кордон цих творів, багато членів цього бюро вважали, що ті твори, хоча не є професійними, проте заслуговують на велику увагу, тому що ті якості, ті емоції, ті обставини, які людина творить, будучи позбавлена свободи. І коли викрешують із людини ті сміті, народжуються діаманти. І коли є щось, що заслуговує на велику увагу, на велику оцінку.